рішення сесії міської ради, да, формально керівник говорить, що там написано на поповнення статутного капіталу, але під час обговорення, прийняття цього рішення, обговорення, на що виділяються гроші, то власник, міська рада, роботодавець, міський голова чітко говорили, що на закупівлю на умовах лізингу нової сміттєприбиральної техніки. Чотири рази було оголошені тендера, які не відбулися по незалежним причинам від компанії МКП «Спецкомтранс». Ми звернулися до департаменту ЖКХ з пропозицією о тому, що якщо ми не можемо закупити БУ техніку, взяти техніку нову в лізинг. Що виділяють з бюджету? Кошти виділяються на якісь цільові програми чи під якісь конкретні об'єкти, цими коштами підприємство розпоряджатись не може. Це було виділено рішенням сесії на поповнення статутного капіталу. Ці кошти теж не можна розміщати. Він має право, як підприємство, от, наприклад, розрахував собі, що, наприклад, два місяці у нього буде проходити процедура, там, тендерні закупівлі і так далі. Він вже може розміщати ці кошти на строк якийсь. Але питання стоїть, що у 18-му році він їх мав у 18-му році придбати. А вийшло так, що 18-й рік не придбав, і пройшло, от ревізія у нас робила станом на 1.6, і станом на 1.6 ці кошти не були освоєні.